бюрократичну процедуру запису на вакцинацію, її вже зведено до просто мінімуму. Тобто можна взяти лише такий паспорт і прийти без запису навіть на відповідне ЧАЄС. В рамках меморандуму, підписаного у 2020 році із компанією Vodafone, так само ми плануємо розсилку смс-повідомлень людям і інші заходи для того, щоб всіляко, скажімо так, повідомляти і роз'яснювати, що щеплення А – це тобто потрібно, і Б – це просто, і це вкрай, ну, там просто важливо для життя. Тому що дійсно ми зараз отримуємо повідомлення про четверту хвилю, тобто пандемії, яка йде світом, яка йде Європою, і нас це дуже-дуже хвилює. Тому ми маємо максимально підготувати населення для зустрічі у випадку необхідності такої хвилі.